Це стендап-комік Максим Гіль. У грудні минулого року перед своїм виступом він вирішив провести репетицію та пішов до одного із міських парків, аби там проговорити про себе матеріал, з яким мав виступати. Втім, репетиція для хлопця обернулася жорстокими побоями. За словами хлопця, його там перестріли двоє чоловіків, які представилися правоохоронцями, і за мить просто почали лупцювати хлопця. Я далі почав кричати на допомогу, вони почали затуляти рот. Я просто зробив механічний крок вперед, і там був спуск, і я з'їхав. Типу, я вирішив зробити кілька кроків вперед, перевести дихання, щоб покликати ще на допомогу, та не встиг, так як один з нападників вже мене наздогнав і почав бити. Удари, за словами хлопця, не припинялися. Згодом його почали бити по ребрах та нирках. В один момент один з нападників сказав: «Підводься». Я підвівся лише на коліно, де отримав різкий удар з ноги в голову, вже впав, і я був навіть не в тямі якось себе захищати. Я вже просто лежав, я не міг не розплющити очей, нічого. В цей момент ті нападники, я тільки міг їх чути, і вони казали, там, от би розстріляти остравмата чи обістяти там. Згодом, коли хлопець вже був непритомним, нападники викликали швидку. До тями Максим прийшов у лікарні та написав заяву до поліції про побиття. Нападниками виявилися правоохоронці з одного зі львівських районних управлінь поліції. Їх звільнили з роботи та повідомили про підозру, обравши міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту з 22 до 6 години. Справу розслідують уже більше ніж півроку та передали до суду. Сторона захисту разом з підозрюваними просить про зміну запобіжного заходу на особисте зобов'язання, оскільки на час слідства вони уже довгий час не можуть знайти нову роботу. На рахунок роботи, то дійсно важко. Дійсно, роботодавець і ті люди, які працюють з рекрутингового центру, ставлять якісь певні умови. Наприклад, робота там з 8 до 8. Робота не обов'язково знаходиться там біля того будинку. Вона може знаходитись десь на іншому кінці Львова. Ви розумієте, що доїхати, наприклад, з іншого кінця Львова додому до 10-ї години, да, реально можна. Але якщо зламалась машина, ще щось. Зрештою, суд відмовив у задоволенні клопотання адвокатам підозрюваних. Інші запобіжні заходи забезпечення кримінального провадження, крім домашнього арешту, на даному етапі не забезпечить з об'єктивних причин належну процесуальну поведінку обвинувачених. А тому з урахуванням вищенаведених обставин судійшов висновку про відмову задоволення клопотань захисника Орлова про зміну запобіжного заходу. Давати будь-які коментарі підозрювані відмовились. Наступне засідання суд призначив на кінець вересня. Андрій Дідводюк, Олег Янко та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.